Життєві спокуси є хвилі великі, та не забудь у захопленні ти, що лиш родина – бальзамові ліки, ліки від старості і самоти. Все відцвітає, і жовкне, і гине, вітром розноситься, ніби сміття. Тільки родина, як вічна зернина, на невмирущому полі життя. Вадим Крищенко, «Родина». Не кожен здатний уявити себе кволим і немічним, але людське життя, немов свічка, не встигло запалати, обливаючись слізьми, і вже хилиться до землі. Катаклізми долі б'ють у душу сильними солоними хвилями. Ця споруда проймає болем до глибини душі. Тут знайшли свій притулок ті, хто прожив більшу частину життя і залишився нікому не потрібним. Луцькому міському геріатричному будинку-інтернату цього року уже 16. На сьогодні він надав притулок 200 мешканцям. Контингент підопічних так називають усіх мешканців, абсолютно різним. 40% таких, які мають дітей або родину взагалі, однак залишились нікому не потрібними. Щоправда, більшість тих, хто там живе, справжню інформацію від стороннього ока приховують. Інші самі приходять сюди у пошуках притулку, бо не можуть житися з невісткою чи зятем. Є й такі, за якими потрібний постійний догляд. Дітьми для них стає медперсонал. Вони навіть заповідають медикам, аби поховали їх у рідному селі чи місті. Але часом родичі знаходяться, скажімо, якщо є нагода отримати батьківську пенсію. Майже щомісяця до вас сюди поступають люди здебільшого, які мають своїх родичів. На перший погляд, от як вони сприймають перші дні перебування в цьому геріатричному будинку? Тяжко їм чи тягне їх додому? Я б не сказав би, що їх тягне так аж додому, але коли вони попадають в наш будинок-інтернат, звісно, що самі обставини, в які вони попадають, проходять якби вивчення нової домівки. Вони вже прекрасно знають, що поступаючи в будинок-інтернат, вони сюди йдуть вже доживати свого віку і не намічається. Я не бачу якоїсь, такої риси, щоб вони скучали аж додому. Хоча рідних з задоволенням приймають тут. Ми таких людей знаємо, бачимо, зустрічаємося з рідними. Вони приносять щось з собою, відвідують. Це таке людське відношення, і його не віднімеш. Станом на 21 грудня 1998 року в Луцький геріатричний будинок-інтернат поступило 72 особи, 41 померла. 1 жовтня пішла з життя найстарша, 114-річна жителька цієї тихої пристані. Багато з них заповідають бути похованими там, де народились або жили довгий час. І тих, у кого в останній момент родичі все ж знаходяться, здебільшого ховають у рідній місцевості. Провести в останню путь, якщо це на плечах закладу, запрошують священника. До речі, він приходить і на великі релігійні свята, сповідає, разом з паствою розділяє її болі. Дивляється в ці засмучені очі, і душа переповнюється криком. А в них людина, немов відрізана від світу, і лише думками торкається синівських рученят, батьківських облич, лише уявою поринає в молоді роки. Ці люди замінили собі сміх на сум. Як би там не було, але кожному буває, хочеться відчути послаблення, і без 100 грамів не обходиться. Звичайно, без дозволу, але трапляється по-різному. І великі правопорушники відбувають покарання. Їх на 1-2 тижні закривають у спеціальних кімнатах і нікуди особливо не випускають. В будинок-інтернат попав Іванчук Іван Захарович. Ця людина відсиділа 13 років за вбивство. І, звичайно, після звільнення з тюрми попадає така людина в наш будинок-інтернат. Спочатку він приглядався до оточуючого середовища, вів себе непогано, приймав участь в художній самодіяльності, дуже багато
допомагав будинку-інтернату, різні види робіт виконував. І вже добре таки обзнайомившись з обставинами, почав зловживати спиртним. І дуже часто порушував цей внутрішній розпорядок, не давав людям спати, бився, погрожував вбивством тим підопічним, які жили поряд з ним. І такі обставини стали нестерпними в будинку-інтернаті, і ми почали вирішувати питання про направлення його в спеціалізований будинок-інтернат в Харківську область. Почувши це, декілька разів Іван Захарович підходив, падав на коліна, просився, я більше не буду, але знову і знову порушив внутрішній розпорядок. І взнавши про те, що ми збираємося відправити в спеціалізований будинок-інтернат, симулював порізання вен. У кожного своя доля, але у великій мірі життя цих немічних стареньких творять їх діти. Що посієш, те й пожнеш, говорить прислів'я. Та чи винні батьки, що, вкладаючи в дитину любов, отримали у відповідь сльози та відречення? У декого долі настільки складні, що людина не витримує і наважується хоч комусь розкритись. Наша будинкова сім'я стає для них сім'єю. І куди ж вони підуть про себе розповідати? Вони приходять до нас, до медичних працівників, до директора, до мене звертаються, розповідають про свою долю. Безух Ганна Сергіївна, конкретно я можу про неї трошки конкретніше розповісти, попала сюди навіть не думаючи і не уявляючи, що вона може останні свої роки життя провести в будинку престарілих. Все життя жінка попрацювала, заробила квартиру державну, двохкімнатну. Син зайняв гроші, не зміг вчасно віддати. До неї в квартиру привели сина, били неї на очах, заставили її підписати дарчу. Тільки думаю, як би десь мав прихилити свою голову її син по чужих людях, і як він буде далі жити. Тому що він не має ні роботи, ні житла, ні майбутнього, за яке б вона могла бути спокійна. Жінка хоч і забезпечена всім необхідним в будинку престарілих, гризеться, журиться, де буде жити її син, за що буде жити, де працювати. Звичайно, ми не могли не поспілкуватися з Ганною Сергіївною і вислухати цю жахливу історію з перших вуст. У мене була квартира з роботи, але я дуже хворію. Я вже 19-й рік цукром хворію. На сина переписала ту квартиру свою, приватизувала. І потім, а він хотів зайнятися бізнесом, знаєте. І я забула прізвище того мужика, що він його вроді взяв до себе, щоб він йому заготовляв продукцію. А цей мужчина продавав. Він 2 рази йому вдалося, поїхав в Білорусію цим не згущеним, а сухим молоком той торгував. І цей каже, а він сам художник. Там в мистецтві робив. Каже, тепер художникам нічого не заробляють, бо там ніхто нічого не купляє. Каже, ходи до мене і будеш мені заготовляти продукцію. І я тобі буду платити. Той согласився. Потім каже, поїхав він раз. Він навіть, у мене був телефон в квартирі, бо я хворію і на роботі робила, такій відповідальній роботі. Мені телефон провели. І той син, як те все хотів заготовити, то і в Білорусію, і в Прибалтику, і всюди кругом дзвонив, щоб дістати те все.
там дорожче в Прибалтиці було, як у нас. Ну, він його привіз, а той хазяїн не хоче брати те молоко. І не хоче брати, а він захворів виразкою 12-персної. Захворів і лежав в обласній лікарні, а той дізнався і прийшов до хірурга і каже, як там у його справи. Бо ж він, а той, як брався те молоко заготовляти, взяв у його грошей. Той узнав, хазяїн той, що він буде вмирати, а грошей йому немає віддати. От. І прийшов в квартиру. Він мені і двері ламав. От, прийшов в квартиру і каже так, дай мені в залог квартиру, а то ти помреш, а гроші хто буде віддавати? Дав мені свою розписку, але ж я не в курсі справи було, що ту розписку треба зареєструвати в цьому. Він, да, нотаріальній. І каже, дай в залог. Видужає, що даш гроші, я не буду брати твою квартиру. А як, каже, буде погано, то я мушу забрати. Ну, де гроші буду брати? У матері, вона пенсію получає. Ну, і так, знаєте, він домовився, вроді так, хорошо. Думаю, поки я вмру, то він, може, і гроші заробить, якщо живий останеться. От. Але я спочатку не дозволяла. Кажу, хай, ну я не знаю, як удавай чи не удавай, де він їх візьме, як він хворий. Той прийшов, цей, що ту залог, ту квартиру брав. Приходить він до мене і каже, ваш син буде вмирати, а гроші хто мені буде віддавати? От. Я, знаєте, злякалася, я в таких випадках ніде не була. І кажу, а що таке, що ви хочете? Ну, він мені, каже, підписав, ну, той залог. Якщо він не витримає, помре, то я вашу квартиру беру, але поки ви будете жити, я вас трогати не буду. А я тільки розписалася. Ну, думаю, раз такий договор, таку мені довіреність дав, от, значить, то так буде. Ага, пройшло місяць, як ті документи оформили. На другий місяць він вже ту квартиру перепродав, значить, він його, ну як, залог дав, да. І вже він перепродав, а я тобі гроші віддам. А то його викликав, бо то обласна мені через дорогу була, я ж на Гулака жила. Викликав, і я в квартирі була, і його викликав. Боже, як вони його побили, він ще з хлопцями прийшов. Як вони його побили, от, бо я не давала дозволу. Хоч я на сина переписала, але я нерозумно зробила, тому що треба було на його переписати, якщо я помру, тоді на тебе перейду. А я, ну, думаю, син, що ж він мене піддурить. Ті хлопчаки прийшли під градусом і перекинули його і зламали, били його так ногами, що ребра поламали. Той лежить в лікарні, а тут вже ребра поломані. Вже він йому дав залог ту квартиру. Значить, він же має право до неї. Я так думаю, я ж не знаю цих законів. От. І тоді, а я й не знала, а я після того дуже захворіла. Я думала, що все, кінець буде, не витримаю. Але це приходить вже не цей, що у його ту квартиру брав, а він вже її перепродав другому такому рекетюру, який сам. Той син не схотів ту операцію робити, каже, підлікували його в терапії, от, і не схотів, каже, ще я похожу. От. І як той ту став квартиру перепродавати, той не має грошей віддати йому. Немає, бо ж раз взяв залог,
то значить він повинен йому віддати гроші, то віддасть квартиру. 2 місяці пройшло, я лежала, а син пропав, не знаю де. Не знаю де. І не знаю, що робити, бо думаю, чи в міліцію заявляти, але ці хлопці казали, що як заявите в міліцію, то вам те саме буде, що вашому сину. І знаєте, я, старе, непонятне таке. От, злякалася і мовчу. І до цього часу мовчу і не знаю, де він. Де він? Спочатку перші місяці позвонив. Питаюся, сину, откуда ти дзвониш? Бо може я помру, то ж треба знати, де ти є. А він каже, мамо, я не на місці, я зараз в лікарні. От. І от у цього часу, як тоді позвонив, був ще один лист, мамо, я вже лягаю в лікарню. І у цього часу я не знаю нічого. Нічого не знаю. Де та лікарня? Я його тоді питала, кажу, де та лікарня? Мамо, воно тобі не треба. От, бо я тут не постійно і не знаю. І прийшла сюди запитати, чи можна влаштуватися. От. Мені Гнатій Михайлович сказав, що йди в Совбез. От, розкажи справу, хай вони провірять, чи то правда те є. От, і я пішла, розказала те все, і мене направили. Сюди дали направлення путівку. Тут мені добре. Як я там лежала 2 місяці, не було кому зі мною дивитися, то тяжко мені було. Дуже погано прийшла. От. А тут, бачите, трошки віджила. І, правда, у мене болячок дуже багато, бо діабет то ускладнює весь організм. От. І я влаштувалась, мене лікували, в лікарню клали. І тут мене дуже добре лікували. І я віддужала. І дуже дякую організації, що мене тут влаштували. Будинок престарілих знаходиться на утриманні управління соціального забезпечення. Там є медичне відділення. Щоправда, з ліками проблема. На 2 дні розраховано лише 10 таблеток анальгіну, при тому, що в похилому віці головні болі турбують усе частіше. Вижити у цей скрутний час важко, тому заклад тримає підсобне господарство. У свинарнику за 14 тваринами доглядає лише 1 людина. Хто може, працює на городі, на кухні. Є свій чоботар. Там це називається трудотерапією. Спосіб життя чимось схожий на чернецький. Великий тягар доводиться нести директорові Анатолію Романюку, якому при сьогоднішніх умовах вдається таки вибити якусь допомогу. Незважаючи на вік, тут створюють сім'ї. На даний час проживає 7 одружених пар, зареєстрованих представником відділу реєстрації актів громадянського стану саме в геріатричному будинку. В одній з них дружині виповнилося 86 років, а чоловікові 65. Шляхи до колиски старості у кожного свої, але у багатьох випадках причиною стають сімейні конфлікти. Євгенія Васильівна, як вас доля привела в цей будинок? Заболіла, спереризувало мене і завезли мене в Мільчі, ще того вдома не було. Я там пробула 2,5 роки, а сама я є з Маяків. І приїхали нас забирати поближчих до того дому. І я приїхала сюди. Як вам тут живеться? Дуже добре. Зараз трошки трудні, бо зараз взагалі в державі трудні. А як я приїхала, було дуже добре. Як я потрапила сюди, кончила пенсію, 6 років була сама. Сини повчилися. Один на Сибірі, а другий тут. Я там в нього в гостях побула, меншого сина 2,5 роки. Знаєте, холодно, і все вже він аж в Іркутську. В колгоспі проробила 25 років, думаю, от, спасибо, куточка дали, і все, і так живу. Як вам тут живеться? Ви не сумуєте за рідним домом? Я сама переселенка, то вже нема мені що скучати. Так непогано. Так, що непогано. Поки, знаєте, ще ноги ходять, поки
ще людина дає собі ради, то так нічого. Ліза Романівна, ви як потрапили сюди? Ну, я потрапила, вийшла замуж за другого чоловіка, знаєте. Ну, і було там у нього 2 дітей. І я віддала ту дочку замуж. А той помер чоловік, і мені там було недобре. І я сюди потрапила, зробила собі документи. І мені тут добре. Щоб була знала, була б раніше сюди прийшла, бо знаєте, хто з чужим бути. То недобре було, я бідила. А діти у вас є? Хлопець є з першим чоловіком і живе тут, а й в Луцьку. Він вас не хоче забрати до себе? Я не піду. А чому? Ну чому? Мені тут й добре. То чого я туди піду? Я не буду. Але ж то син. То що? То син. Він не хотів, щоб я йшла замуж за другий, знаєте. А я не кажуть, мама, йди, бо як я умру, бо я вже після була і при мамі, то ти не будеш не з братом, знаєте, яке ж то. І я не послухала, і він розсердився того, що я пішла, і собі тут й вженився, і живе, і не приходить. Я вже тут й 3 роки, а він ще в мене не був. Бо його спитала та мешкань сусідка, ти не знаєш мати в престарілому домі, а він каже до неї, каже, я такої не знаю. Ні, я вже давно. І вони вже, от син старший вже буде на пенсії з 38-го року, от той з 50-го. Він там вже, навчився, він там на роботі. Поки була молодша, то в гостях побула. А сюди. Кожен з нас доживатиме вік по-своєму. Хтось у розкішних вілах, хтось у сіренькому державному притулку. Але, мабуть, ніхто не скаже, що йому байдуже, як він проведе останні роки, бо знає, чого вартий. Тож за це треба подбати заздалегідь. Тихая пристань прошедших лет, вечерний звон.